Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Анатолій Васильович, будь ласка, підійдіть, ми вам офіційно передамо і надіємося, що це в якійсь мірі допоможе нашим солдатам. У нас чекає там ландека, яка ми будемо перегружати машини, вони своїм ходом не будуть, тому що це є дуже велике. Якщо ми посчитали, що буде відправлятися 3 машини, то краще взяти машину. І багато продуктів є, яких ми можемо загрузити туди, до машин, і в машини всередині, і відправити туди, де нас чекають. Це спільна робота практично всієї школи. На уроках трудового навчання ми плели цю сітку. Це звичайна сітка, на яку пов'язується біла стрічка. Які з розумима координації між нами, я думаю, це Ємера. Тодорюка Сергія, Білайло Зерно, Довиченка. Завжди нині повсякчас, і на царю небесний, втішителю душ наших і всякої стебри, спаси благи, святий Божий, святий кріпкий, святий душа. Дякую.